Вже вкотре волонтерський центр «Територія гідності» запросив всіх охочих на благодійний ярмарок. Як завжди, мета була одна – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Розташувались в скверику біля свого центру, розгорнули чимало локацій. Приєднались і інші волонтерські організації. Волонтери для ЗСУ виставили воєнні трофеї та страшні атрибути війни. Також показали, які пристрої виготовляють для захисників у Смілі. Розкажіть, хто це виробляє і для чого це використовується? Це наше власне виробництво. Ми виготовляємо ці речі в Смілі завдяки людям, які долучаються до допомоги, а також які працюють над виробництвом і розробкою даних речей для хлопців, для які захищають нашу країну на сході нашої країни. Виробництво наших таких комплектів, які ми хлопцям возимо, друкуємо на 3D-печаті. Потім хлопці запаковують метал сюди і ми передаємо. Там далі хлопці доробляють вже всі вибухові речі, які можливо. Те, що ми не можемо тут робити із-за того, що нема такої в нас можливості. Він вставляється всередину. Тут знаходиться, ось я можу показати, отакі ролики, шарики, які сюди засипаються. І потім хлопці вже спускають з дронів отакі ось речі. А чия це розробка? Це сумісно з хлопцями і наш волонтерський рух «Волонтери для ЗСУ», які ми всі працюємо, також конструктора, які допомагають. Ну, це все запити хлопців, а також хлопці підказують. Також у нас є хлопці і стоматологи, які долучаються, Артем, також цієї роботи. Вони запаковують металом, а також допомагають, підказують оці всі речі, щоб ми їх робили. Також хлопці вони комплектують. Ми їм також друкуємо такі речі. Азовцям і всім останнім хлопцям. Починали все з отаких хлопачків підвоги. Ось вони заводять, сюди вони вдіваються. Ну, також ми знаємо, що хлопці починали отак скидати все. Ось ці хлопачки, які отак працюють. Також міняють хвостики. Ми показуємо, це пусте. Просто все пусте, все спилено, все можна показувати. Воно не є боєздатним. Це для того, щоб тестувати всі розміри. Вибачаюсь. Тобто це демонстраційні зразки, так? Так, демонстраційні, так. І для тесту. Ось. Це, щоб лучше воно спрацьовувало. І як багато вже з початку війни таких запитів виконали? Та дуже багато. Ми не рахуємо. Ми просто закриваємо ці всі запити для хлопців, щоб вони могли працювати. Все. Ми постійно їздимо через тиждень до них на схід і робимо, скільки зробили, скільки відвозимо. А також ми потребуємо 3D-принтера, ми збільшуємо кількість їхніх, щоб збільшити печать ці всі речі. Також ми збільшуємо печать, так само ж нам вже ж потрібно більше таких всіх речей, щоб друкувати. Це філамент. Це матеріал, з якого друкуються всякі речі, пластикові перехідники і всякі, ну, дуже багато. Тут ми показуємо мало кількість, та, що у нас зроблено. Також ми бачимо навіть системи скиду, які також надруковані. Ця система скиду, вона також надрукована на 3D-принтері. Це все потребується. Ну, там всякі ось механізми, шестеренки, отакі. Ми все це друкуємо. Це кішки теж роблять? Так, ми робимо саперні кішки також хлопцям. Вони розбірні. Ось їх можна розібрати. І це ось вона в зібраному вигляді. Це в розобрано. В розгрузку вставлено зручно. Потім що потрібно. Я просто розповім коротенько про турнікет. Є ось якісний турнікет, є такий менш якісний турнікет. Це все продається в інтернеті, в свободному доступі. Купують ці турнікети люди. І, не знаючи, так? Да, не знаючи, вони відсилають хлопцям, вони не розуміють о тому, що цей турнікет є хороший, є ні. Ми можемо тут використовувати їх багато разів, це ж саме простий дешевий турнікет, але і його не поламаємо, нічого йому не зробимо. Ну, коли хлопці там пораненого побратима свого витягують із там з пораненнями якимись і намагаються йому поставити цей турнікет, вони можуть щось зламати. Оцю пластикову штучку або ці переходнички. От. На цьому турнікети цей ось він ламається. І потім можуть бути різні. Якщо немає другого, третього турнікета, то тоді погано дуже. Можуть не закрити рану.
А це хороший турнікет, який виконаний повністю з металу. Ось ми бачимо всі металеві тут, всі деталі, плюс якісний ремішок. Оце такими турнікетами користуються хлопці, медики, які витягують хлопці. Вони в них не одноразові, вони багаторазові. Я можу показати коротенько, як його. Тобто треба консультуватися, так, коли закуповує хтось? Так, ну потрібно розуміти, які тут все ліпучка двостороння, вона дуже крепка. Це ось якщо ми так все зробимо. Ось так робимо пару обертів. І також все зашивка. І це все, якщо робити на адреналіні, то тут нема що переламати, воно все крепко. І це багаторазовий турнікет. Коротенько так про якість турнікетів. Чимало уваги, як завжди, привертали машини з кулеметами, а побитий бойовий бус – то від авторем батальйону. Збирають донати на ремонт автівок для захисників. Хлопці з Смілянської самооборони «Січ» запевняють – дуже потрібна справа. Ми демонструємо ту постріляну машинку і питаємося зібрати донати на ремонт військових автомобілів, які у нас стоять на ремонті, пошкоджені. Ну і не тільки пошкоджені, а також і пригнані автомобілі. Є декілька автомобілів, на які треба забирати кошти. Ми стараємося зібрати хоч якусь допомогу від населення для наших військових. Підходять, цікавляться люди? Підходять, цікавляться, ну більше вони цікавляться кулеметами і автоматами. На жаль, ремонти автомобілів людей абсолютно не цікавлять. Так і є, на все зробити. Люди думають, що воно само все робиться і... Ну нічого, а ми стараємося, робимо, трудимося, будемо надіятися на краще. Ну там є ваші реквізити, так можна... Є наші реквізити, є номер карточки і номер рахунку, на який можна скидувати гроші. Ми завжди раді будь-якій сумі, яка буде поступати на ремонт наших військових. На даний момент, наприклад, стоїть Mercedes Sprinter 15-го року, на який треба дуже великі кошти на те, щоб відремонтувати мотор. Там, на жаль, мотор на кошти. Цього разу до ярмарку долучились і гарні господині із волонтерського загону «Сталеві мурахи Центр». Вони вже не раз радували смілян своєю випічкою. Тут теж були з пиріжками. Підтримали заклик Любові Терещенко і долучилися до благодійного ярмарку розпродажу на підтримку Збройних сил України та Сил оборони України. На цьому столі ви можете бачити нашу продукцію. Встали в 4 ранку, напекли, як завжди, свіжих пиріжків і з цим вийшли до смілян. Вже частково продукцію розібрали, але ще трохи лишилося. Куштуйте. Яка продукція у вас? Продукція в нас пиріжки з творогом, з капустою, з яблуками, з компот свіжих фруктів. Все свіже, все смачне, як завжди. Ще маємо в наявності, тому підходьте. Долучаються сміляни, приходять. А багато сьогодні вже скупили? Ну, було набагато більше, але ще більшого залишилось. А ще дівчата запропонували на продаж еко-торбинки, які шиє тато Наталії Пелих. Що це у вас за така чудова річ? Ексклюзивна. Еко-торба, ексклюзив. Дякую Олександру Борисовичу за пошив, дизайн. І дякую Наталі Пелих. Хто такий Олександр Борисович? Це Наталін батько. Олександр Борисович Іщенко. Дякуємо за те, що теж долучилися до благодійного ярмарку розпродажу. Також ми ще залишились. Лен, покажи це дивіться. Оце у нас такі торбинки. Пішли. Дуже міцні. Це наче, як на мене, чоловіче, це жіноче. Дуже гарно. Також, якщо ви можете бачити, в мене на руці все, я вже придбала браслет. Це також виріб наших місцевих майстринь. Те, що спробували, супер. Вареники взагалі. Рекомендую все. Всі, хто завітали на ярмарок, могли долучитися до дуже потрібної нині справи – допомогти нашим захисникам. Натомість продавці пропонували найрізноманітніші товари – патріотичні сувеніри, прикраси, смаколики. Від польової каші з варениками теж ніхто не відмовлявся. А вона добра. Між прочим, ви пожалієте. Хто варив? Ми.
Ми смачна? Ми воду варимо, і кашу варимо, і вареники ліпимо. Прошу. Як потім прозвітувало у своїх соцмережах організатор ярмарку, керівник волонтерського центру «Територія гідності», всього вдалося зібрати 26 тисяч гривень. Крім цього, закумулювали кошти для пошиття нового прапора на висотку в середмісті, написала Любов Терещенко. Основним спонсором став громадянин Латвії Андрейс Враун. 1000 гривень він надав. Він зараз перебуває у Великобританії. Дякуємо нашим закордонним друзям за символічний жест. До Дня національного прапора нове полотнище замайорить над рідною Смілою. Тримаємо стрій, слава Україні, написала пані Любов.